Сьогодні почались ремонтні роботи на Пивзаводівському шляхопроводі. Фахівці ШРБУ проводять поточний ремонт асфальтного покриття. За допомогою рециклера ліквідують ямковість. Старий асфальт перемелюють, змішують з бітумом і асфальтують вже підготовлені ремонтні карти. На виконання доручення міського голови щодо належного утримання вулично-дорожньої мережі міста сьогодні роботи проводяться на Пивзаводському шляхопроводі. Проводяться роботи з ліквідації ямковості гарячим асфальтобетоном, який приготовлений за допомогою рециклера. Де просушка пальником газовим самої вибоїни, промазка емульсії стиків та самої ремонтної карти. Морозна погода роботі не завада, адже ремонт проводиться гарячим асфальтом, температура якого сягає 160 градусів. Все за технологічними нормами. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.